19 година. Новини в ефірі Суспільного. В студії Олександра Новосел. Жестову мову перекладає Моніка Соробей. Далі подробиці. Новорічні декорації Харкова. Скільки грошей та на що витратило місто? Порятунок собак. Чому комунальники забрали тварину господарки? Коло життя у фарбах. Як декоратор Харківського театру 10 років створює картину? Квіти на ліхтарях, дерева та хмаринки – це нові новорічні декорації, які цього року встановили у центрі Харкова. Комунальники уклали з десяток угод. Зараз роботи тривають. У скільки обійшлося святкове оздоблення та як воно виглядає, Маргарита Дешкіна продовжить. Такі дерева на вулиці Сумській – частина новорічних інсталяцій Харкова. На прикраси з міського бюджету надали понад 22 мільйони гривень. Це дані системи публічних закупівель «Прозоро». За договорами, вартість цих дерев – понад 8 мільйонів гривень. Ще 5 витратили на декоративні фігури та арки. Там, звідки я приїхала, такого немає. Позавчора проїжджали, гарно було. Стояв туман і ці ялинки в ньому. Дуже гарно, реально гарно. Це чудово, це казка. А оці, ну, дуже багато в очі, може це возраст. А такі квіти на ліхтарях навпроти дзеркального струменю обійшлися у 2 мільйони. Ще тут мають встановити декоративні хмаринки. Я, чесно кажучи, не звернув увагу, що це квіти. Я думав, різдвяні якісь прикраси. Там гарно, мені подобається. Нова підсвітка до Нового року встановлена і на Майдані Свободи. 20 ліхтарів мерехтять рожевим та синім. І вартує така ілюмінація за угодою 4 мільйони. В Новому году вона піде все. Ну, що дорого все, це, звісно, дорого. Начальник ділянки Харків-Зеленбуду Степан Олєщенков телефоном каже, відповідав за монтування та підключення цих об'єктів. Це безпечно. Там захист стоїть везде. Що вийде з строю, ну, допустим, у нас мішка стояла на зеркальній струї, його, як би, люди все поламали, там ні один фонарик не світиться. Загалом цього року у центрі встановлять майже півсотні нових інсталяцій, розповідає представник Харківського антикорупційного центру Володимир Ірисенко. Я, як кажу, фігурки для селфі, тому що вони прикрашені більш для того, щоб люди на них фоні фотографувалися. 14 мільйонів гривень у нас витратять на 30 алюмінієвих конструкцій у вигляді дерев та 6 декоративних освітлених паркових фігур «Дерево-фонтан». Що то таке буде, побачити. І конструкція, каркасна конструкція на площі, ну, мабуть, Санта-Клаус. А ось далі починається те, що ми побачимо, мабуть, посаду Шевченка. Хмаринки, квіти, біля Тараса їх зазвичай ставлять. Замовник ілюмінації та декорацій – комунальне підприємство «Харків-Зеленбуд». Вони уклали 6 угод. Ось одна з них. Ще 3 мають підписати. Виконуватимуть роботи приватні фірми. Чому вирішили витратити більше 20 мільйонів на прикраси? З цим питанням ми звернулися до директора підприємства Олександра Суховіє. На дзвінки комунальник не відповідає. Немає його і на роботі. Маргарита Дешкіна та Антон Калета. Новини на Суспільному. Харків. І через монтаж ілюмінації від сьогодні обмежили рух машин вулицею Сумською. Перекрили ділянку від провулку Мечникової до вулиці Скрипника з 8 ранку до 9 вечора. Автівки пропускають вільно від робіт смугою руху. Відновити проїзд повністю мають 28 грудня. Йдеться про півкілометра нового освітлення. Роботи почали 2 тижні тому. Вартуватиметься ілюмінація, за даними системи «Прозоро», понад 17 мільйонів гривень. Усі гроші з бюджету міста. Дев'ятирічному школяру петардою відірвало палець. Сталося це у шкільному кабінеті в селі Мурафа, повідомила Суспільному речниця Нацполіції Харківщини Оксана Калмикова. Хлопчик навчається у 3-му класі, дитину ушпиталили до Краснокутської центральної районної лікарні. Другий пальчик правої кістки. Доставлений був до медичного закладу 9.53. Коли це сталося, з'ясовую. Хто винен в тому, що дитина сама залишилася в класі і запалила цю петарду? Або класний керівник, або директор. Я не знаю, як слідство вирішити. Наша ювенальна превенція, наші дільничні інспектори поліції в обов'язковому порядку відвідують учбові заклади
і завжди проводять профілактичні лекції щодо обережного поводження з цими усіма піротехнічними засобами. Они на уроке, это до урока он пришел, принес петарду. Зашел в пустой класс, взорвал и оторвал палец. Было 8 часов 5 минут, уроки начинаются в 8:30. Ну что он мог сказать сейчас? Никто ничего внятно сказать не может. Зашили все и отпустили. За словами Гнатєва, сталося все вчора. Хлопчик вже вдома. Де дитина взяла петарду, чимали місце недогляд з боку вчителів та батьків, зараз встановлюють слідчі. Випадок розслідують за статтею «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та безпеки дітей». Покарання за це – понад 5 тисяч гривень штрафу або обмеження волі строком до 3 років. Вибори у 179-му мажоритарному окрузі, де цьогоріч переміг Олексій Кучер, призначили на 15 березня. Цю дату Суспільному підтвердив речник Центрвиборчкому Костянтин Хівренко. Він каже, відповідне рішення у ЦВК ухвалили сьогодні. Виборча кампанія на окрузі стартує 15 січня. Нагадаємо, до 179-го одномандатного округу входять місто Лозова, Зачепилівський, Кигичівський, Красногорадський, Лозівський, Сахновщинський райони, центр округу Красноград. Цьогоріч у липні на позачергових виборах до Верховної Ради там переміг адвокат Олексій Кучер. Його підтримали понад 50% виборців. 5 листопада президент Володимир Зеленський призначив його на посаду голови Харківської обладміністрації. Два тижні тому офіційно Кучер склав повноваження як нардеп. Балотуватися у 179-му окрузі зараз можуть не тільки учасники минулих виборів, а й нові кандидати. Головними конкурентами Кучера на попередніх виборах були чинний голова Харківської облради Сергій Чернов та бізнесмен Анатолій Гіршфальд. Шістьох собак забрали у харків'янки, яка, за словами сусідів, їх не годувала та не вигулювала. Мешканці багатоповерхівки скаржилися на сморід та гавкіт, викликали працівників місцевого притулку, ті вилучили тварин. У якому стані зараз собаки, знає Альона Рязанцева. У двох вольєрах 6 собак, усім від півроку до 5. У притулок їх привезли тиждень тому, коли забрали у власниці. Так тоді виглядали собаки. Їх не вигулювали та не догодовували, каже ветеринарка Олена Лаптій. Тварини були налякані, тварини неконтактні, вони не йшли до рук. Тобто у них були плохи, були гельмінти. Ці опробки на час вже проведені. Декілька разів на день тварини отримують корм. Корм більш калорійний, з додаванням консервів для собак та вітамінів. Собаки жили ось в цій багатоповерхівці на Салтівці. Колишня господарка двері квартири не відчиняє. Її сестра, яка теж мешкає тут, на телефонні дзвінки не відповідає. Я слышала, що їх б'ють. Я чула, що їх б'ють. Навіть не п'ють, а лупцюють, тому що вони жахливо скавчали, вили. Наталія Макагонова мешкає поверхом нижче. Каже, собак жінка підбирала на вулиці протягом 4 років, на прогулянку не виводила, тож потреби ті справляли у квартирі. Це пошкодило електропроводку та стіну. Її довелося прибрати. От видно, що мокне стіна і кожен раз. Видно, як мокне стіна, і усе це опускається. Воно швидко вбирається у шпалери і видно водянисті розводи. Я відчувала аміак разом із хлоркою, від якого просто задихаєшся, від якого просто погано. Від цього запаху йдуть страшні головні болі. Жуткі головні болі. Через антисанітарію у квартирі з'явилися таргани. Собаки вночі заважали спати, каже інша сусідка. А як вони приходять додому, вони взагалі бешено гавкають. 3 дні чи скільки це забрали? На 10-му небі. Сусіди викликали поліцію, писали міському голові з проханням забрати тварин. У кінці цього літа разом з сестрою господарки собак звернулися до притулку. Останніх забрали цього тижня. Предоставила фото і відеоматеріал, по якому... Надала фото та відеоматеріал, по якому було вже видно, що квартира знаходиться не в дуже охайному виді. Тобто це були екскременти, сеча тварин на підлозі, по кутках кімнат. На полу, по углам кімнат. За законом, за жорстоке поводження з тваринами передбачено штраф або ув'язнення до 8 років. В залежності від тяжкості злочину, говорить очільниця громадської організації «Зоозахисне об'єднання «Разом» Олена Кравченко. Це утримання тварин так само, стосується домашніх тварин та диких тварин. Вона забезпечити догляд за твариною, забезпечити умови її життя без уникнення, з уникненням жорстокості. Це побиття тварини, це залишення на призволяще, це недогодування тварини. Якщо до суду доходить і людина виявляється,
виявляється хворою, то відповідно вона уникає відповідальності стосовно своїх дій. За словами Лаптій, на реабілітацію тваринам потрібно не менш 2 місяців. Потім їм шукатимуть нових господарів. Альона Рязанцева та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків. 5,5 метрів у висоту та 7 у ширину. Таку картину 10-й рік поспіль пише працівник Ілля, художник Ілля Паньок. Чоловік працює декоратором у Харківському оперному театрі. Там же і малює картину, що зображена на полотні. Та коли його завершать, у сюжеті Світлани Стеценко. В кожній деталі в мене картина називається «Коловорот життя», «Коловоріт життя». Присутнє коло. Художник Ілля Паньок показує свою картину. Каже, її пише 10-й рік. Висота полотна 5,5 метрів, ширина 7. Це святкування Івана Купала. Ідея для полотна з'явилась у дитинстві. Це я бачив своїми очима, як люди співали пісні, це відзначали свята. За цей час я намалював дуже багато інших картин. Геніальний Ілля Єфімович Черепін малював запорожців 8 років. Це човен, на якому тримається вся композиція коло. На цьому полотні зображено півсотні образів – 25 чоловічих та стільки ж жіночих. От моя донька, це ще, ну, я її намалював, це Софія її звати. От, і вона таким образом дуже чудовим. Вона саме, її, от її обличчя, все підійшло дуже гарно. Ще є теж друзі, там де чоловічі образи. Ось цей хлопчик з книгою в руках – молодий Тарас Шевченко. Саме таким мені захотілося, не таким зусом його створити на цій картині, щоб він, ну, не брав на себе, але він був присутній. У центрі картини – сонце. Воно ще не дороблене. Воно буде покрите сусальним золотом, тобто справжнім золотом, як от на іконах ви бачили, все. І тому я просто його закрив. Ну, імітація – це під золото, поки імітація. Да. Щоб малювати на висоті, Ілля змайстрував драбину. Піднімаєшся, там сходини, і там от 2-3 поверхи, фактично, на яких можна працювати. Ця картина стоїть у художньому цеху Харківського оперного театру. Її художник пише у вільний від роботи час. У сусідній кімнаті він малює декорації для вистав. Цей портрет середньовічного лицаря для новорічної вистави. 36 таких картин треба ж нам зробити, так? Десь 36 таких, які будуть мінятися, змінюватися безпосередньо на сцені. Для театру Ілля намалював майже 300 картин. «Коловорот життя» – найбільша з його робіт. Завершити її митець планує наступного року. Перше хочу показати в Харкові. У Харкові у мене життя. Я закінчив художнє училище харківське, інститут художній закінчив. Тут живу, працюю художником. І хочу в Харкові. Буду виставляти в самому, ну, театрі. Світлана Стеценко, Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків. Стежте за новинами на сайті та сторінках Суспільного у Фейсбук та Телеграм. Ефір телеканалу продовжить програма «Тема дня». Із начальником управління запобігання надзвичайним ситуаціям Сергієм Колосовським говоритимуть про перевірки протипожежної безпеки в області.